Юна, але вже досить популярна Хлоя Морець добре засвоїла закони шоу-бізнесу. Хочеш довше лишатись цікавою публіці – інтригуй. Мабуть, саме так думала дівчина, коли давала інтерв'ю виданню «Флія». У ньому 17-річна актриса, зокрема, зазначила, що занадто молода для серйозних стосунків. І загалом, на даному етапі їй є чим заповнити своє життя, окрім зустрічей із хлопцями. Певно, Хлоя дещо лукавила. Адже за останніми повідомленнями преси у неї є кавалер. У залицяльники кінозірочки записують старшого сина Девіда і Вікторії Бекхемів Брукліна. Причому, як переконують журналісти, зустрічаються молоді люди уже близько 3 місяців, познайомившись на паризькому тижні моди цієї весни. За словами джерела, познайомили Брукліна і Хлою спільні друзі, адже в Лос-Анджелесі у них спільна тусовка. Люди з оточення ймовірної пари розповідають, що Морець і Бекхем часто зустрічаються. До речі, батьки 15-річного Брукліна схвалили кандидатуру його дівчини. Однак, скоріш за все, ці стосунки не можна назвати серйозними, бо наразі Бекхем-молодший мешкає в Лондоні, а його дівчина – по той бік Атлантичного океану. Дженніфер Лоуренс спробувала побудувати серйозні стосунки із Ніколасом Холтом. Проте її спроби зазнали фіаско, причому двічі. Ресурси наполягають, зірки фільму «Люди Ікс. Перший клас» знову прийняли рішення піти окремими шляхами. Нормально співіснувати у статусі пари їм заважали занадто щільні робочі графіки. За словами друзів екс-закоханих, через зайнятість актори проводили разом замало часу. Свого часу Лоуренс розповідала в інтерв'ю, що вони із Холтом одразу домовилися. Мовились не ображатись, коли хтось із них не приділяє іншому достатньо уваги, якщо зайнятий. Головне, на думку володарки премії «Оскар», це довіра. Щодо Ніколаса, то він пишався досягненнями своєї подруги, визнаючи, що дещо не дотягує до її рівня. І віддавав коханій належне, що успіх не зіпсував її. Що ж, можливо, протиріччя між знаменитостями виявились більш відчутними. Нагадаємо, зустрічатись молоді люди почали у 2011-му. На початку 13-го вони розстались, але ненадовго, поновивши стосунки у червні того ж року.